Прогноз погоди на 25 жовтня. Вівторок. Схід сонця 7 година 23 хвилини. Захід 17 година 48 хвилин. Місяць у Леві. Діві. 25-та місячна доба. За народним календарем 25 жовтня вшановується пам'ять святих Прова, Тараха і Андроника. У минулі часи наші пращури спостерігали за зірками і за ними ворожили про погоду та врожай. Яскраві зорі обіцяли мороз, тьмяні – відлигу. Сильне мерехтіння зірок синіми відтінками – сніг і зміну погоди. А якщо зірки палали – бути вітрам і сухому року. А ось якою буде погода 25 жовтня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 25 жовтня 2016 року у Миколаєві та області ввечері погода проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами, без опадів. Вітер східний – від 3 до 6 метрів за секунду, атмосферний тиск – 776 мм ртутного стовпчика, вологість повітря – 49%. В Миколаєві нічна температура плюс 2 градуса, а в день плюс 7 градусів. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується плюс 2-5, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – 7-8 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Бувайте здорові!